На Дніпропетровщині за останню добу COVID-19 діагностували у трьох дніпрян та одного мешканця Апостолівського району. За даними Дніпропетровської обласної ради, у регіоні з початку пандемії 1334 інфікованих, і кількість ускладнень від недуги зростає. Із 94 хворих, які перебувають на лікуванні, у 81 пацієнта пневмонія. У реанімації 21-ї лікарні перебувають двоє інфікованих. В Україні ж минулої доби, за інформацією міністра охорони здоров'я Максима Степанова, заразилися ще 919 українців. Найбільш уражені Львівська, Івано-Франківська, Рівненська області та Київ. Було госпіталізовано 206 людей. За останню добу в Україні зафіксовано 13 летальних випадків. При цьому одужало 622 пацієнти. Загалом за весь час пандемії в Україні захворіло 66 575 людей.